Біля центрального відділення «Укрпошта» на вулиці Чорновола зранку черга. Щоб не було скупчення у відділенні, люди сформували список і стоять на вулиці. Купити марки тут вдалося Ользі Яворській. Каже, їх придбала для сина та доньки. Дочка позвонила і каже: мама, будь ласка, всякими силами. Каже, як можеш, то для мама це така історія. Мама, це каже, дуже каже історія. І я вже там того разу не взяла і нині знову прийшла. Директорка тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповідає, відтепер інформацію про те, скільки марок привезли на відділення, можна подивитися на сайті пошти. Коли минулого разу в нас були зауваження від споживачів, що не було прозорості і достатньої інформативності в кількості марок, які продаються саме на тому чи на іншому відділенні, ми врахували. Тому інформацію про розподіл між відділеннями направили в Київ. І зараз на сайті «Укрпошти» є вся інформація про кількість марок, які поступили в мережу. Я заходжу на сайт, із сайту зачитую 45-та сторінка, тобто інформація поступила в цілому по Україні, кожне відділення, в тому числі Тернопільська область. Я заходжу на сайт, відкриваю Тернопільську область, відкриваю Тернопільське відділення Чорновола-1, це якому ми зараз тут розміщені, і бачу, що на цьому відділенні передано в мережу 3129 марок. Любов Гринчишин каже, якщо 23 травня марки продавали у 45 відділеннях, то сьогодні їх відправили в понад 60. Це не лише міста, а й селища міського типу. Час початку продажі марок залежить від того, наскільки встигла наша логістика доправити. Можливо, в деякі невеликі відділення продажа розпочнеться сьогодні з обіду. Якщо складеться така ситуація, що марки сьогодні не доїхали, не встигли доїхати до якогось відділення, реалізація буде перенесена на завтра. А така черга біля відділення на вулиці Миру 11. О 12-й годині тут менше 10 людей. Прийшов придбати марки тернополянин Марк. В черзі стою недовго, може десь близько півгодини. Намагався купляти. Чуть-чуть вище маяка на Мазепи 3. Вдалося купити марки і українські, і закордонні. Також на вулиці Островського. Там теж купив, черги не було взагалі. На цьому поштовому відділенні сьогодні отримали 483 марки. І до обіду майже всі продали. Тут купив марки Валерій. Чоловік розповідає, 23 травня купити їх не вдалося, тому прийшов сьогодні. Марочки вже є. Купляю для себе на пам'ять. Не буду їх ні продавати, ні чого робити. Буду тримати в себе. Зроблю рамочки для них і будуть в рамочках лежати і в альбомі. Для мене вони означають дуже багато, тому що це є символ нашої майбутньої перемоги. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.